Рівного дня, шановні українці. Сьогодні я вам розповім про те, чому славинізм чи рідновірство – це також зло. Тому що всі чомусь думають, що є якісь там, ну часто думають, що там запитують, що ви якийсь рідновір чи там славініст. Ні, я і не рідновір, і не славініст, і до будь-якої релігії я не відношусь. Тому що я відуючий, а відуючий не... це не жреці, вони не служать якимось богам чи ще комусь, вони індивідуально розвиваються, тому що це відуючі, це творці. Кожен з нас є творець. Розумієте? От. Відповідно, пояснюю, що я ритуал, наприклад, як виходу з релігії, так само по ньому можна з рідновірства вийти, і з буддизму, з будь-чого, які я виклав у вільний доступ, щоб люди ставали вільними, щоб не були кормовими людьми, щоб їх не доїли. Ось. А позбувалися всіх відтоків енергетичних, і замість того, щоб когось годувати, щоб вони розвивалися самостійно, я це дав. От. Але я це даю не для того, щоб ви, вийшовши з християнства, там, чи з ісламу, чи з буддизму, влізли в новославінізм чи в рідновірство. Тому що це також зло. Пояснюю, чому. Тому що Богів придумали люди, всі релігії придумали люди, придумали відуючі, для того, щоб керувати масами і використовувати людей, певну соціум, тобто соціальне мислення, збирати з них енергію і направляти кудись в свій егрегор. Для цього створюються релігійні егрегори. От. І насправді рід – це також егрегор, якщо будемо розбиратися вже про рідновірство і славинізм, які дуже сильно опираються на рід, то я вам скажу, що ви можете перейти в будь-який інший світ, чи вибрати в межах землі при перевтіленні, наприклад, інший рід. Наприклад, я зараз в цьому роду, це не мій рід, я сюди прийшов, просто тут певні умови, мені було цікаво, я проживаю, скажімо так, граюся, здобуваю певний досвід творця в цих умовах, в умовах України, от, в умовах тому роду, в який я зараз прийшов. Тому рід – це не панацея, і так само рід – це егрегор. В рід потрібно вкладатися, відповідно, якщо ви хочете, ви працюєте з родом, в нього вкладаєтесь, відповідно, рід вам щось буде давати. Ось, якщо ви не працюєте, відповідно, ви самостійно розвиваєтесь як окрема одиниця, як окремий творець, ніхто нічого нікому не вийшов. Ну, з родом, відповідно, як з егрегором легше, тому що ви донатите туди, робите помини, там, різні ритуали там для роду, відповідно, рід вам щось буде видавати. Але це не панацея. І без роду можна прекрасно розвиватися самостійно. Розумієте? От, тому нічого хорошого в... Ну, це, скажімо так, трішки краще, ніж християнство, тому що тут культа страждань немає. Але відтік енергії і егрегоріальна структура є. Розумієте? А якщо будемо розбиратися, звідки виникло сучасне, ну, це новославінізм, це не славінізм. Ось, не, тобто ми вже розуміємо, що богів створили люди для того, щоб пояснити якісь енергії. Тому що, наприклад, як я своїх учнів вчу, що є певні види енергії. Ось, а мозок кожного там австралійця, якогось чучмека, там, африканця буде сприймати цю енергію певними образами. І для цього відуючі змалювали якісь картинки, ось, наділили якихось богів в подобі людини, щоб людям було простіше цю інформацію сприймати, наділили певними рисами, характерами. Там, ось, там, ну, в Україні, наприклад, це там Перуна зробили, який блискавками кидається, в Скандинавії це Тора, який там так само блискавками лупить. На Олімпі це Перун, розумієте, і боги різні, а енергія та сама, суть та сама. І це для, просто робилося для бидломаси, для того віддаючими, щоб якось бидло згуртувати і пояснити певні речі. Ось, для того, щоб вони збиралися в певних місцях і віддавали певну кількість енергії, яку вже віддаючі направляли кудись хотіли. Ось. А також, ну, це для політики. Якщо ми зараз, як ви захочете, почнете розбиратися за рідновірство і славянізм, ось, ну, конкретно ці картинки богів, які постворювали на нашій території, ось, але і саме новославянізм. Ось, звідки вони богів, тому що там більше половини богів, насправді, якщо ви почнете самостійно навіть розбиратися, ніхто їх самої суті не знає. От, тобто знаходять якісь там назви, ще щось, тому що це, що
інородці, євреї, знищували максимально ці знання, щоб підігнати під християнство, під іудаїзм все можливе. А залишки от зараз щось формують. І в 70-х роках оцей славінізм і родновірство – це були проекти Кремля. Тобто це спеціально були в КГБшні, в подальшому ФСБшні проекти, які ось перед для того, щоб окупувати Україну в тому числі, засилалися сюди, починаючи там Харків, Дніпро, ось, наприклад, ці центри рідновірства, Крим, засилалися спеціально обучені люди, які просували ці ідеї. Це було дуже сильно проспонсовано фінансово, ось оця рідновірство і славіністи, ось ці проекти КГБшні, для того, щоб підігнати під них руський мір, і згуртувати рускоязичних ось під основу цього руського міра, ось на руському язику, типу на їхній мові гуртується все, от весь славініст туди зводиться. І в подальшому оцей культ богів, тобто це були політтехнологи спеціально обучені, тут навіть відуючих там консультували само собою, але тут більш якби психологічно, і працювали психологи і спецслужбовці КГБ і ФСБ. Розробляли ці всі релігії з нуля, з пальця висмоктавши, там писали книжки там різні, під них праці наукові. Тобто це підганялося під проект, по проекту, по методичці КГБ. І це все було сформовано і запущено ось в 90-х, в тому числі в Україну. Ось те, що там хтось повідділявся, хтось косить під себе, вони так само під СБУ працюють. І такі всі організації повинні розуміти, що працюють обов'язково на спецслужб. Не можуть вони керувати людьми самостійно. Ось. Тому робіть висновки і не лізьте в пошуках якогось розвитку з християнства в рідновірство чи славянізм. Там розвитку немає. Там часто ще більше шизофренія оцих польотів на кораблі, рептилоїдів, всіх інших, чим в християн буде. Ось. Людей реально їде дах від цього всього. Тому що система дуже свіжа, забагована, відповідно, в людей не витримує мозок від того навантаження, що з ним вдовблюють в голову. Тому будьте обережними. Знову ж таки, ще раз наголошую, що рід не панацея, він ваші проблеми з родом, це черговий агрегор. Ви донатите, вам буде якась віддача. Але рід на ваш особистий розвиток як творця, на те, що ви прийшли в цей світ розвиватися, особисто, індивідуально свою душу, ніяк не впливає. Впливає на це ваша увага, свідомість, намір, волевиявлення і вчинки ваші. І для цього не потрібно влазити в якусь релігію і бути якимось славіністом. До речі, перед повномасштабним вторгненням я слідкую періодично, заходжу, дивлюсь, там що цікаво. І, до речі, всіх, хто хоч трішки має якісь навички відовства, зможу читати енергетично руки, там ФСБшники чистої води, оці керівники топові, в них руки в крові, чоловіків особливо вони вбивали, тобто це солдати, вони так і щитуються, ось такі так звані їхні гуру чи святі, чи як вони там їх називають, старійшини. От. Тому хочете розвитку, а не те, щоб, як там в чатах писали, що вони вже підводили людей, що буде війна, підводили до створення диверсійних груп. Вони там реально писали шукати зброю, робити по лісах запаси тушонок, ховати там цукор, там закатувати і таке інше, тому що буде війна. І вже тоді кацапи готували. Ось. Хто слідкував так само, може мої слова підтвердити. Ось в цих чатах велася пропаганда, вони знали, що буде війна, і потихеньку людей до цього готували, вербували. Вербували через оцих рівновірів і славіністів, причому в усіх чатах. Ось. Це чисто проект Кремля. Кацап. Ось. Якщо хочете, можете з пальця висмоктати свій славінізм створити, але це знову ж таки буде релігія. Згуртуються люди, будуть якісь старші, будуть слабші, будуть качати енергію з когось, будуть свої якісь там школи рідновірства. Це дурниця. Тому що ви рід, навіть можете вийти з роду і зараз, так само як з релігії, можете змінити при наступному втіленні і країну, і рід, і простір, і всесвіт, розумієте? Все можете зробити. І не потрібно до цього прив'язувати. Суть розвитку людини зовсім в іншому. Ось, на школі ми цьому навчаємо.
в себе. Я про це розповідаю, що потрібно відв'язатися від всяких прив'язок і не шукати. Ну, це слабкі думають, що хочуть якісь спільноти вступити, їм ж там щось дадуть. Ось, вискочу я з християнства, бо я втомився страждати. Піду, ну я в рідне вірство, бо там вчить, ну, близьких любити дітей. Ну, дітей любити і так потрібно, розумієте, або їх не заводити, а завелити вже любити. Ну і знову ж таки, не потрібно для цього влазити в релігію чи там бити поклони комусь, щоб каша в голові була. Не забувайте, що люди — це кормові одиниці, це біогенератори, і з них завжди намагаються хтось згрупувати людей, знову ж таки, для якоїсь користі, особистої вигоди. Думайте про це. Думайте. І не лізьте з одної релігії в іншу. І не думайте, що хтось за вас кудись випідете і вас чогось там навчать. Тим більше, що безкоштовно серйозних знань вам ніхто не дасть. І займатися вами ніхто не буде. А от енергію забрати – задоволенням. От. Як не християнство, і іудаїзм, і католицизм, і іслам, ось, забирають євреї. Так само рідновірство і славінізм маніпулюють і керують людьми, прошивають, забирають Москва. Думайте, українці завжди були вільними, сильними. От. І Волх – це не той, хто там комусь бігав і поклони бив. Ні. Він просто розповідав людям, наприклад. А ви хочете робіть, хочете не робіть – це ваші проблеми. Ось так. Будьте вільними поза релігіями. Бережіть себе.